Хабари Джони, брадер и систерс, Тамустако, Магадан, Магадан, Габи. Добрый вечер, друзья. Добрый вечер вам, церковь Подяка. На Троєщині ми розпочинаємо вечірнє зібрання. Ви потрапили, друзі, до церкви, до особливої території. Ми є територією Божого Царства, друзі. Царство Ісуса Христа. Це особливе місце, друзі. Це вище, ніж державність всяка чи государственность. Це територія Божого Царства, друзі. Ви потрапили до Божої церкви. Там, де Божий закон, Божий порядок, Божа ментальність, Боже відношення, відношення як Бог бажає і як Бог заповів людям відноситися до себе, до життя і сповняти Божу волю. Це те місце, де зібрались такі люди, як, котрі йдуть за Господом. І люди, котрі приймають Господа як свого царя, як свого, можна сказати, як президента, як царя, як і ми є викуплені із державності цього світу, ми викуплені із України, хтось викуплений з Росії, чи з Білорусі, чи із Америки, чи Європи, чи з Філіппін. Господь нас іскупив своєю кров'ю, викупив нас із цього міру, із цієї реальності і взяв нас до себе в реальність Божого Царства. Царство, де Ісус Господь є голова, і Господь є владика над всяким царством, над всяким царем і всякою властью. Господь поставлен там, і Він возглавляє всяку власть, друзі. І ми є на цій території. І та людина, котра з Богом примиряється, кається в своїх гріхах і примиряється з Господом, і запрошує Господа бути його Богом і Спасителем, та людина туди потрапляє. І ми також колись теж жили своїм життям, по своїм поняттям, як у всьому світу. Ну, Господь нас коснувся, і ми прийняли це, і зробили це рішення своєму серцю Господа прийняти і заключити з ним завіт, заповідь, друзі. І так ми потрапили до цієї території. І це є територія не просто якась традиція. Так, є, це є як би культура особлива, є така Божі шляхи. Ми люди, котрі йдуть Божими шляхами. Ми ходимо Божими шляхами, ми думаємо, ми маємо від Господа руководство в своєму житті, у поступках, у різних ситуаціях. Господь нам каже у серці, Господь нам відкриває, дає нам мудрість на кожну ситуацію, на якісь справи, на якісь діла. Господь нам відкриває, друзі, і ми також вас запрошуємо. І кожна людина може отримати це небесне громадянство Ісуса Христа. Це є такий невидимий паспорт, друзі, котрий є превише всякого паспорта на землі. Це такі небесні реєстри, де ім'я людини записується на небесах, у книгі життя. І це дуже важливо отримати, поки ми живі, отримати це громадянство. І те, що ми прийняли Господа, у нас є життя, щоб це показати через сповідання, через справи. Якраз ми підтверджуємо, що ми прийняли Господа, що ми согласні, що ми Його приймаємо руководство, Його дух приймаємо, Його настанову. Ми це показуємо через дії, через сповідання Його волі. Для цього треба і людині життя, бо Господь дав життя, щоб показати, що ти вибираєш, або бути в Божому царстві з Господом, чи не бути в ньому, бути там, де погибель. Хочу сказати, що кожна держава, котра є на світі, тобто Україна, Росія, Білорусь, Казахстан, Узбекистан, Європа, Америка, ці страни, вони землею тимчасово користуються, бо Господь дав на користування землею, но вся земля і все, що наповняє її, вона все Господнє, і Богу належить, друзі. І Господь прийде, і Господь же на підході, щоб прийти і взяти во владіння своєю землею. І Господь буде придавати цю землю огню,
а церковь буде взята від землі, друзі. Тобто дуже важливо, поки є час, поки є ще дія благодаті Божої, отримати це спасіння і стати і війти в цей Божий ковчег, Божу церкву, друзі. І наша церковь, подяка, вона має видіння, і ми це йдемо цим шляхом, котрий указано в цьому видінні. Бог нам дав служіння в Україні, серед народу України, Бог дав нам, відкрив двері і дав нам служіння в Африці, серед народу Кенії, також відкрив двері нам для служіння народу Філіппін та Океанії. І ми вже це робимо, друзі, ми вже мост построєн, збудований мост вже в Кенію, місіонерський, і ми готуємося зараз для другого моста Філіппіни. І потім у нас така місія, друзі, нашої церкви. І Бог діє свою благодаттю, ми свідчимо про це, про цю благодать, котру Бог нам дає. Слава Господу, друзі! Я запрошу брата Василія помолитися за служіння цього і те, що у нього є на серці, сказати. Амінь.